Ще раз доброго ранку усім, хто прокинувся та приєднався до нас. Вітайте гостей у студії В'ячеслава Шерстюка поруч зі мною, також Анатолій Ханко. Це археологи, яких ми, власне, і запросили, ну, в першу чергу, для того, щоб привітати із професійним святом, яке, як відомо, із 2008 року в Україні відзначається офіційно 15 серпня. Правильно? Правильно, дякую. Взагалі, як з'явилося свято? Ну, в принципі, 2008 рік – це не досить давно було. Лише 7 років минуло з того часу. А що, до того не святкували? Ну, до того, в принципі, святкували, але, по-перше, неофіційно, звісно. По-друге, не завжди в один і той самий час. По-третє, не всі. Угу. Тому, в принципі, або могли святкувати і не раз на рік. Щотиж непогано. Да, дивлячись від того, коли якісь знахідки там відбувалися, тому подібне. Тому, в принципі, але такі потяги до того, щоб офіційно це затвердити, були давно. І особливо з приходом Ющенка до президентського крісла, а він, як відомо, був шанувальник старожитностей українських. В принципі, така змога більш-менш видалася можливою. Можливою. І, в принципі, свого часу так, кола археологічні, історичні, культурні насіли на нього. І кажучи про те, що раз ви цікавитесь цією справою, давайте просунемо такий ось законопроект. В принципі, таке вийшло. В кожній експедиції, в кожній області різні історії з приводу того, хто це, власне, був ініціатором подання цього законопроекту. Ну, от, наприклад, я знаю, що пан Анатолій в Анатолія також є своя історія. Розкажете нам, як це було? Так, ми категорично не згодні, тому що вона була одна. Мені подобається на вже дебати. Мені вважає, от на нашу думку, я свій час копав в Керчі, Тіритакська експедиція, Боспорська охоронна археологічна експедиція, то ми відзначення і саме цього свята вважаємо заслугою нашої експедиції. Тому що у 2008 році, коли дружина Ющенка очолювала фонд 2000, який був співфінансував нашу експедицію. І десь в кінці липня місяця 2008 року вона приїхала разом з своїм чоловіком, президентом Ющенком, до нашої експедиції. Перед цим, як то кажуть, приходила і собака з міліцією. Подивитися, коли гроші тратити, так? Так, міліції нагнали, забрали нас з нашого розкопу тоді всі гострі предмети, штик, лопати, всі там ножі. Копали руками. Ця ж делегація ж прийшла до нас на розкоп. Там начальник експедиції щось розказував, ну вони потім підійшли до нас. Ми копали тоді якраз рибозасолочні цистерни 3-го століття нашої ери. Підійшов вже ж спочатку, ми йому там трошки розказали, потім він спитав, може вам чимось допомогти, я йому кажу, ну... А ви такий, о, є одне. Всі так трошки примовчали, я так, от лопата, земля, тачка. Він правильно зрозумів асоціацію, діватися якби багато народу, журналісти, ну і то він там накидав цю тачку. Щось знайшов? Ні, нічого не знайшов, але для мене це був після того, як хтось на розкопі починав лінуватися, я казав, хлопці, в мене президент на тачці стояв, я тебе не заставлю. І після того була перерва, і в такій невимушеній атмосфері говорили, і він спитав, каже, є там день металурга, день бухгалтера, а коли день археолога? А на той час, ну, по крайній мірі, на Керченському півострові день археолога святкувався кожну другу неділю серпня. Угу. А в нашій експедиції ми ще з 2003 року завели таку традицію, що 15 серпня прив'язалося до конкретної дати. Ну, ми йому сказали 15 серпня. І було дуже приємно, коли через тиждень постанова на сайті президента про те, що відзначення Дня археолога України 15 серпня. Так що заслуга – це наша. Як трудотерапія облагоражує чоловіка. Можливо. Мені теж хочеться так думати, що це дійсно була ваша заслуга, тому що зараз спілкуємося з історичною людиною, постаттю, яка, власне, приклала свої руки до того, щоб цей день став офіційним. Хочеться запитати, хто вони, сучасні археологи? Де ви копаєте і що ви знаходите? Ну, сучасні археологи – це маньяки-ентузіасти, насправді, тому що, щоб займатися цією роботою на постійній основі, треба в будь-якому випадку цю справу любити, як і будь-якій творчій людині, як будь-якій науковій людині наукової сфери.
Займаємося, наприклад, я співробітник Центру археології нашого полтавського. У нас сфера діяльності, надзвичайно, спектр діяльності надзвичайно широкий, від землевідводів, тих, які робляться на території всієї області, до охорони пам'яток, знову ж таки, всіх тих, які на території нашої Полтавщини. А їх багатенько у нас? Їх лише відомо те, що на даний момент близько 5, можливо, і більше тисяч, тому що повного переліку до сих пір ми не зможемо зробити, тому що, по-перше, територія надзвичайно велика, і для цього треба повністю все обстежити. По-друге, з кожним днем все одно кількість росте з розвідками. Ну і по-третє, це те, що більш, так сказати, подобається вже пересічній людині, тому що показує все більш матеріальне вже в матеріальному плані, те, що можна побачити, потрогати руками, це, власне, розкопки, дослідження, археологічні вже дослідження безпосередньо за допомогою лопати та бульдозера. Розкажіть, які от найцікавіші були знахідки, і взагалі, ну, здається, знаєте, що, ну, археологія вже не перший рік існує, тобто, чи не все вже знайшли, є ще що шукати? Ну, от, наприклад, дуже часто запитують про найвідоміше на території нашої області Більське городище. Угу. Скільки там можна копати? Зараз копають там, до речі. І зараз копають, ну, вже вроді завершили, але копали цілий місяць, навіть дві експедиції. Скільки можна копати, відомо, мабуть, вже все перекопали. Якщо, наприклад, взяти навіть територію одного західного городища, маленького форпосту, порівняно з усіми пам'ятками околиць і середини території самого городища, там розкопано, ну, мабуть, менше 1%. Це, тобто ще копати і копати. Це за більш ніж 50 років постійних археологічних досліджень на цій території. Тобто, а це лише одне городище, яке постійно досліджується. Уявіть, якщо я назвав там цифру там 5-10 тисяч, їх скільки археологу роботи. Але, в принципі, тут навіть більше в нас зараз проблем не з дослідженнями. Досліджувати можна потихеньку, але аби фінансування було більше, навіть проблем з охороною. Тобто, з кожним роком воно потроху розорюється, розривається. Тобто, є умільці, які знаходять так і вже по накопаному забирають те, що є. Ну і так, і це, на жаль, теж в нас практикується. Ще, на жаль, в нашій області. Тому, в принципі, а копаємо загалом скрізь, де є фінансування, скрізь, де є бажання. Тому що є експедиції, які фінансуються за рахунок організацій, які планують проводити будівельні роботи на тих чи інших підприємствах. Це ГОК Полтавський, де якраз в основному останні більш ніж 10 років ми працюємо, тому що площі великі, об'єми великі, ну і підприємство немаленьке саме по собі і має плани на велике розширення. Крім того, це вже більш менші за площею території, під які плануються підзабудовувати, в тій самій Полтаві, наприклад. Кожного року один-два об'єкти в історичній зоні міста дослідження да, проводяться. Десь щось суперунікальне, десь більш-менш те, що й було і раніше, але, наприклад, для археолога будь-яка знахідка, будь-то просте те, що навіть вже й раніше було відомо, але черговий раз підтверджує те, що ви думали раніше. Ну і загалом, просто приємно, коли твоя робота, яка дає якісь плоди, хоч вони, наприклад, повторюють і попередні вже якісь висновки. Все одно приємно, треба чомусь радуватися. Ну, звичайно. Пане Анатолію, що ви найцікавішого знаходили? Ну, якщо брати з наукової точки зору, то зрозуміло, що саме цікаве, це коли знаходяться якісь письмові джерела. Там вибиті в мармурі якісь написи, там звільнення з рабства чи ще щось таке. А якщо брати для людей, які там надивилися фільмів про клади, таке, то з таких запам'ятовуючих було в 2004 році Мірмекій, коли це місто Керч, коли вже закінчення експедиції, вже там останні фотографії робиться. І тут скриня з золотом. І базиліка, храм, і фундаменті послали дівчинку так зачищати. І вона зачищає, так ножичком, так клац, і так монетки. Золоті. 98 золотих кізякінів, десь 3 мільйона доларів, десь ото така сума. Круто. Це ж тільки те, що потім осталося. Це 98, не кругла цифра. І що ще таке пам'ятаю? Пам'ятаю, як на Джургабі копали, теж ми копали некрополь вверху, а внизу поле, трактор орав, задні колеса впали, ну вже будемо зачищати.
Начинаємо зачищати, і склеп був, половина була пограбована, а половина ні. Там була дівчинка 32-34 років, десь там 300 грам золота на ній від золотої такої фольги коронки, закінчуючи всякими золотими прибамбасами. Круто. А куди воно все дівається? От, тобто, ну, знаходити монет на 3 мільйона. На жаль, все це залишилося в окупованому москалями Криму. В даному випадку всі знахідки, які золоті знахідки, які зберігали, які знайшли на за час незалежності України на території Криму, це Керченський музей археології і краєзнавства. Там золота кладова, так звана, на жаль, поки що там воно і залишилось. А є якісь думки, тобто якось повернути це все ж таки? Ну а як? Дивіться, от зараз в Голландії до сих пір перебуває колекція з Криму, та, що це відома золота. Це вона навіть не на території Криму, вона на території нейтральної, можна так сказати, держави. І тут до сих пір ведеться. Але уявіть, якщо поставити питання, що це, віддайте нам, віддайте нам це, віддайте нам Крим. Понятно, що питання цін треба ставити, просто зрозуміло, яка наразі буде відповідь. Ну, загалом речі, які знаходяться, передаються на зберігання в музеї, в фонди музеїв, да, за місцем, в принципі, знахідок. Те, що вони копали, те по місцю там, в Криму, чи в Херсонесі, чи в Керчі, чи в Сімферополі. Те, що в Полтаві, так, край Полтавський краєзнавчий музей, Комсомольський краєзнавчий музей. Є ще кілька, в принципі, музеїв, які постійно діючі, де, звісно, ми трохи менше здаємо, тому що не так часто там проводяться дослідження. Ну, а по-друге, вони не такі, наприклад, наразі розкручені, як оці два, що я назвав. Наприклад, в Полтаві дуже, дуже хороші. А є ваші от безпосередньо знахідки у краєзнавчому музеї? Є. Пару років назад була, загалом, наприклад, наша експедиція, Полтавської центру археології, дуже багато знахідок. І за останні, наприклад, 15 десь років переважна частина всіх надходжень, які йдуть в музей, нові одиниці зберігання, це, власне, наші комсомольсько, в більшій мірі полтавські речі. Зрозуміло. В меншій мірі там з інших місць, де копали. Буквально півтори хвилинки у нас залишається. Хочу дати вам можливість привітати колег, або, можливо, ще щось цікаве розказати. Якусь ще версію появи свята, наприклад. Ні, ну, версії, в принципі, ну, до нас Ющенко не приїжджав, тому у нас абстрактна дуже версія, що ми флюїдами передали йому сигнали. А так, загалом, вітаю всіх колег. Бажаю їм, щоб лопата була гостра, редактори наукових видань були в ужасі від кількості друкованих аркушів, ті, які ви подаєте на печать. І загалом натхнення в нашій справі. Повністю погоджуюся зі Славіком. Веселих компаній, веселих експедицій, побільше залучайте молодь. Було дуже приємно, ми от з Славіком буквально в липні місяці копали в Менжелії, і коли до нас приїхали діти в експедицію з Решетилівщини, і ми побачили, як в них загорілися очі, і будемо надіятися, що із цих дітлахів виростуть нові відомі археологи. Справа буде жити. Однозначно. Ще раз вітаю вас із святом. Дякую. Дуже дякую за ваші відповіді. Вам, шановні телеглядачі, нагадую, сьогодні спілкувалися із археологами В'ячеславом Шерстюком, а також Анатолієм Ханком. А прямо зараз дивіться новини на телеканалі «Місто».